підхід наглядової ради видали китайцям, наскільки виключно я знаю. Ціна. Неправда. По-перше, за законом про публічні закупівлі замовник справді повинен звертати найбільше уваги на ціну. Втім, це не єдиний критерій. На вибір можуть впливати умови гарантійного обслуговування або експлуатаційні витрати. По-друге, наглядова рада компанії не має нічого спільного з тендерами. В цьому і полягала реформа закупівель. Там так хитро написано, що і діти зможуть брати участь в грі цих гральних автоматах. Неправда. Грати в азартні ігри буде дозволено лише тим, кому виповнився 21 рік. Вік особи перевірятимуть перед входом в казино. Якщо казино допускатиме в приміщення молодших, його штрафуватимуть. Да, это мы видим результаты реформы СУПРОН в сфере психиатрической медицины. Ну, вы же знаете, что с 1 апреля все психіатричні учреждення стаціонарного типу повинні бути закриті. Неправда. Другий етап медичної реформи не передбачає закриття всіх психіатричних лікарень. Навпаки, Національна служба здоров'я уклала договори з 432 спеціалізованими психіатричними закладами і оплачуватиме, зокрема, й надання стаціонарної психіатричної допомоги.